я знав, що через 4 роки після проведення, після початку Майдану, отець Михайло буде проводити цю конференцію від Духа Святого. І тому я приготувався до доповіді про молитву на Майдан. Той спосіб, що коли по Майдану пробігав десь приблизно такий самий час Петро Дідула, я зміг його вмовити записати фільм. На Майдані я попрошу, він короткий. Начинается побудова
священик зі сцени, і це дуже унікальний момент є прочитати уривок Євангелія, пояснити людям, які зверхні християнської віри і так далі. І вони змінюють людей. І благословені рівно так одної породи Христа, спас і збавлення душ наших, і віру це і сина, і святого Духа. Дівчина по чутках не відбувалося жодної молитовної такої акції протягом ночі, на якій би не скандувала там пану геть і так далі, то за тиждень десь воно вигладилося в таку, в такий гарний певний спротив. В тому являється стояння. Ми займаємося своєрідним таким духовним стовпництвом, навіть не лише в межах України, але в межах цілого світу. Не можна побороти зло. Тому що якщо ми постоянно супроти зла, зло, ми просто продовжуємо це. Люди на Майдані дуже просякнуті духом служіння, духом деяконії. Саме про це говорив Христос в своєму проповідуванні. Зупиніться на хвилиночку, перестаньте брати, ну не ходить. Давайте маленька, коротенька молитва, будь ласка. Будь ласка. Одну хвилину вас, священник робить. Одна коротенька молитва, все. Так. Дякуємо. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє. Слабкі тут підтримуються, сильні діляться своєю силою. Хто проповіддю, хто чаєм, хто своїми медичними здатностями лікування і так далі. Бо все це відбувається на принципах такої ранньохристиянської спільноти, якщо можна так сказати. Кожен приносив до них апостолів те, що мав, і апостоли розділяли це між своїми людьми. Навіть такий принцип, як збирання грошей в церкві, тут є призупинений. Всі кошти, які збираються, вони йдуть на кошти цілої спільноти і розподіляються як між каплицями, які потребують свічки, наприклад, вино, просвою і так далі, так само і між людьми, які потребують їсти, які потребують лікуватися, які потребують всього насущного, що ми просимо, чи про що ми просимо також у молитві Отче наш кожної години протягом ночі. Так що, дорогі браття і сестри, наше покликання є бути свобідними, бути гідними. Моя доповідь буде звучати наступним чином: літургійний вимір Майдану. Все починалося зі світла, з бажання відсвяткувати черговий крок України до свободи через підписання асоціації з європейською спільнотою. Свято свободи вкрали брутальністю тих, яким було довірено чувати над дотриманням прав і свобод. І саме проти цього виступили українці, намагаючись противитися насильству і неправді піснею, танцем, віршами, культурою.
свідомість молитви на початку Майдану не була особливо відчутною. Більше того, присутність церков на цьому святкуванні свободи не дуже то і віталася. Священники від церкви тоді на самих початках ототожнювали більш-менш з політичними партіями, яких теж не дуже то бажали бачити в центрі подій. На Майдані, як і в багатьох інших випадках духовних відновлень, і особливо це видно зі священної історії вибраного народу, спрацював принцип «як тривога, то до Бога». Побиття студентів, їх природній рух до Михайлівського собору, який, як і інші церкви Києва, відкрив свої двері для прихистку несправедливо переслідуваних, набат дзвонів при нічних спробах розгонів Майдану поліцією, відновили у свідомості майданівців пам'ять про Бога, дієвість молитви як духовної потуги. Вони почали противитись брутальності молитвою, зверненням до Бога, запрошенням священиків до молитви на сцені, як вдень, так і особливо вночі. Молитва, як можна пригадати собі із виступів не лише священників, але й митців і активістів Майдану, нагадувала про те, що він стоїть на боці добра і світла. Саме світла. Захисників Майдану оспівували як воїнів світла, бо вони ними і були. Щогодини на нічних молитвах за Україну на Майдані запалювали ліхтарі, образ світла всередині нас, яке мало прогнати темряву брехні, несправедливості, нелюдяності. Літургійний вимір Майдану. Майдан можна назвати літургійним у обидвох вимірах цього слова – і в античному, і в сучасному. Оскільки Майдан передусім був спільною справою, і літургія в перекладі з грецької мови означає «спільна справа». Слово «літургія» вживали для означення дій суспільного виміру, побудови муру навколо міста або мосту, яким мали всі користуватись. В цьому випадку Майдан був прикладовим досвідом співпраці всіх. За відсутності чітко сформованої суспільної системи, Майдан все ж чітко працював як модель ідеального суспільства, де кожен знав своє місце, виконував потрібну працю, брав на себе ініціативи, які допомагали протриматись усім. Це і прибирання снігу, і готування їжі, організація охорони, побудова барикад і все інше, чим жило суспільство Майдану. При цьому було також дуже чітке усвідомлення того, що і молитва, і, зокрема, божественна літургія, належить до підставових дій, з яких користає усе суспільство. Поява священників на Майданах після побиття студентів та їх душпастерська праця сприймались після побиття як природні і навіть необхідне явище, частина успіху спільної справи, тобто як правдива літургія. Це стосувалось не лише звершення обрядів, для багатьох літургійний досвід Майдану став точкою зміни уявлення про християнство і про церкву. Тут, власне, хочу підкреслити, що йдеться саме про церкву, а не церкви. Бо такого поняття, як церкви, на Майдані за 3 місяці мого перебування я, як священник, не відчув. Люди Майдану, я так називаю це суспільство, яке там жило більше 3 місяців, я думаю, теж священники, які там були довший час, не мали відчуття поділу церков, оскільки всі вони, представники тих церков, молилися разом, незважаючи на канонічні території та конфесійні відмінності. На момент Майдану молитовна дійсність багатьох була подібною до однодушного перебування у храмі апостольської спільноти із діянь святих апостолів. В цьому, правдоподібно, найбільша цінність Майдану для подальшого осмислення екуменічного діалогу українських церков і церков взагалі. Бо ж там дійсністю стала не лише спільна молитва, а й звершення таїнств і євхаристійна літургія. Все це могло б стати предметом глибшого і ґрунтовнішого дослідження і навіть якоїсь солідної міжконфесійної конференції. Стовпництво як феномен молитви. Одним із ключових феноменів літургійного досвіду церкви є стояння. У християнстві це передусім вияв віри у воскреслого Христа, а відтак і нашого стояння у його свідченні істини і його перемоги над злом і смертю. Недарма основні богослужіння у візантійській традиції одним із ключових питань до Бога ставлять саме стійкість церкви. Ще молимося за мир в усьому світі, за добре стояння святих Божих церков і єдність усіх. А літургійний рік у візантійській традиції починається із святкування пам'яті святого Симеона Стопника,
подвигом якого було зберігання непорушності у час переселення народів. Майдан для багатьох став символом саме стійкості, бо початково люди там передовсім стояли. Як в прямому, так і в переносному значенні Майдан був передусім стоянням, своєрідним стовпництвом. Ті, хто туди прийшли, хотіли показати собі і всім іншим, передусім те, що вони здатні бути особистостями, громадянами гідного народу, в яких є власна думка, бачення, і вони, ця думка і бачення, мають цінність, яку необхідно прийняти і поважати. І вони здатні свідчити цю істину, ці люди Майдану, терпінням і терпеливістю, а відтак людей Майдану неможливо погнати, перемістити в інше місце, закрити в гетто, залякавши кийками і копняками. Їх намагались вигнати, а вони своєю чергою намагались довести, що встоять, не прогнуться, витримають, не купляться. Стійкість, перемога над страхом є одним з перших духовних плодів Майдану і також одним із плодів літургійної молитви на Майдані. Свідомість активної присутності. Літургія вимагає не лише стояння, але активної присутності. Не досить бути захожанином чи навіть прихожанином. Справжній вірний літургійної спільноти присутній активно. Активний член літургійної спільноти бере свідому участь в літургійних діях. Він розуміє, що його активною присутністю збагачується спільна справа, для якої всі тут зібралися і з якої всі користають. Майдан спонукав до такої присутності не просто до співчуття, вподобайок і поширень в соцмережах із зручних канап, не просто одноразової допомоги для годинця, але послідовної і активної присутності, незалежно від моди, прогнозів, перспектив, накреслених фахівцями, було відчуття, що ти маєш бути там, бути присутнім, стояти і бути готовим допомогти тоді, коли від тебе буде щось залежати. Мені особисто, особливо закарбувалася в пам'яті одна розмова молодої пари, яку я почув біля львівської брами Майдану. Вона: «Чого ж ми йдемо? Віча ж не буде». Він: «Віча немає, але треба бути». Це відчуття зрілої людини, яка розуміє, що без неї справа не вдасться, що вона не гвинтик великої машини, а та, яка є рушієм, визначає хід подій, впливає на майбутнє. Бути і діяти – від цього залежить успіх справи. Це ще один духовний плід Майдану. Віра і молитва. Християнське активне стовпництво немислиме без молитви. Без відчуття присутності третьої сили важко і встояти, і відстоювати щось. Набат михайлівських дзвонів, нічна молитовна варта, священники різних конфесій і релігій, які разом зі своїми вірними і вірними інших конфесій і релігій спільно молились за перемогу добра над злом. Хто цей досвід пережив, не може не вірити в Бога і в його присутність не лише на Майдані, а й загалом у своєму житті і в житті інших. Неможливо без досвіду майданної молитви пояснити безстрашність людей перед озброєними до зубів беркутівцями і страх останніх перед беззбройними протестувальниками. Як для священника, для мене було честю благословляти бійців самооборони, які, заступаючи на чергування, підходили попросити благословення. Більше того, було й приємно чути свідчення потреби молитовної присутності від людей, які відкрито визнавали себе невіруючими. «Вибачайте, я невіруючий, але дякую, що ви тут і молитесь». Такі слова, думаю, чули багато священників, які були видимі як священники і звершували свої служіння на Майдані. Літургія після літургії. Суть участі у літургійних діях церкви полягає зовсім не в тому, щоб намагатись постійно залишатися в храмі. Ікона літургії, явлена в Євангелії у події Преображення, говорить нам про те, що кожне літургійне богоявління, бо саме цим є справжня літургія церкви, покликане бути світлом і супроводом для нас у час після літургії. «На горі переобразився ти, і наскільки змогли учні твої, славу твою, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові проповідували, що ти єси воістину Отче Сяєво». Це є літургійний текст, який ми співаємо на свято Преображення. Справжня літургія починається після того, як ми виходимо із храму. Спокуса затриматись в ідеальних умовах з Христом на горі, але у небажанні діяти із ним в його неславі у світі,
приводить до того, що видіння зникає. Коли Петро сказав: «Господи, нам тут добре бути, ми збудуємо собі і тобі намети», і видіння в момент зникло. Молитва є для того, щоб нагадувати нам про славу Христа тоді, коли Він видиться як страждаючий. Саме тому так важливо творити на спомин, тобто повертатись на Майдан, молитися там так само, як тоді, і вертатися кожен на своє місце із переконанням необхідності праці для перетворення цього світу, аж поки він не стане таким, яким ми бачили його на горі Майдану, перед лицем озлобленої міліції, але і під покровом сили молитви. Майдан як сакральний простір. Хочемо ми того чи ні, але Київський Майдан став для тих, які там були, храмом. Справжнім храмом із притвором, храмом вірних, святилищем, престолом, освяченим кров'ю мучеників за істину і свободу. Ідеалами, які є двома ключовими імперативами проповіді Христа. Стела від початку сприймалась майданівцями як свого роду вівтар. Там пролилась перша кров, невинна кров студентів, ще тоді, коли про Небесну Сотню ніхто не міг подумати навіть у страшних снах. І здається, саме там, біля стели, стихійно виник перший молитовний намет, а відтак і собор Майдану, найбільший екуменічний молитовний намет. Притвор Київського Майдану охороняє архістратиг Михаїл. Він вказує на святилище, але насправді він вказує на те, що поза святилищем, на готель із назвою «Україна». Це надзвичайно сильний храмовий образ для того, щоб жити, мешкати в Україні, треба боротися. Треба пройти через стелу незалежності, насправді через престіл. Дуже гарний образ також скляного глобусу за стелою. Він виглядає як зворотня апсида. Апсида – це завершення в храмі, яке святилище завершує завжди. Якщо апсиди звичайного храму розширюються зверху донизу, і воно символізує відкритість неба до землі, то апсида Майданівського храму гідності показує відкритість землі до неба. В класичних храмах по апсиді Бог ніби сходить на землю, а мученики української літургії гідності, вибігши апсидою Майданного храму, стали Небесною Сотнею, свідками цінності людської гідності і перемоги добра над злом. Звичайно, все це можна побачити лише очима віри, породженої присутністю на літургії Майдану. Храм Київського Майдану позбавлений купола, того, що захищає від негоди, але часто і того, що закриває перспективу неба. Храм Київського Майдану можливий лише внаслідок майданного каміння. Людей, які приходять туди, щоб сповнити його, бути стінами і наповненням, творити пісню і образ. Сам центр майданного храму перетинає вулиця Хрещатик, центральна вулиця, яка проходить поперек храму. Храм Майдану перехрещується із центром щоденного руху, людей і освячує їх. Це надія того, що він буде працювати в лапках на щодень. Головне – не забувати молитися там. Традицією древніх християнських храмів було кладовище довкола них. Так само і на Майдані. Відразу після розстрілів були встановлені пам'ятки надгробки тим, які кров'ю засвідчили свою вірність істині і свободі. Кілька слів про богослов'я Майдану. Про богослов'я часто пишуть так, ніби всі вже знають про те, що саме є богослов'ям. Тому часто богослов'я стає придатком до чогось основного, як от богослов'я чого Майдан. Здається, перш ніж говорити про будь-яке богослов'я, необхідно усвідомити, що богослов'я є осмисленням і спробою висловлення божественної присутності у якійсь конкретній ситуації чи у феномені. Відтак, богослов'я Майдану є не стільки тим, що відбулось на Майдані з людьми, а тим, як Бог явив себе в людях, які вірують в нього, і внаслідок цієї віри, чи навпаки, попередньої невіри, а відтак увірування в нього, стають знаками його присутності. Друге, це треба, напевно, теж сказати, що явління Бога на Майдані передусім було явлінням його як істини, яка виступила проти брехні. Наше богоявління на Майдані є богоявлінням передовсім істини. Ми про це дуже часто забуваємо, одягаючи термін брехня в різного роду сурогати, типу корупція, безвідповідальність тощо. Майдан починався з того, що людей надурили, а вони виступили проти цієї брехні і, можливо, вперше назвали брехню брехнею.
коли я згадую перші дні Майдану і свої проповіді на молитовних вартах і проповіді інших священників також, більшість із них були якраз про конфронтацію брехні і правди, істини і омани. Про потребу говорити правду, свідчити правду. Третє – це, напевно, страждання. Свідчення з грецького «мартирія» породжує свідків, іншими словами, мучеників та ісповідників. В них Христос переміг світ і його силу. Саме те сталося і тут. Побиття студентів спричинило потребу визначитись, чи ти на боці істини, в цьому випадку кволої і страждаючої, чи на боці брехні, сильної і торжествуючої, згадайте лише їхідність міліції і беркутівців. І це визначення співпадало із запрошенням священників до молитви. Співпадало не випадково. Співпадало тому, що справжнє свідчення істини неможливо без спілкування з нею і без прохання її, цієї істини, про силу для свідчення. Згадайте літургійний діалог священника з деяконом перед читанням Євангелія. Також молитва, де говориться про предстоятелів церкви, щоб вони правильно правили слово його істини. І в кінці суто християнське на Майдані. Від початків Майдану серед його учасників відчувались надто чіткі євангельські паралелі. Вони були присутні всюди. Побиття студентів, як побиття младенців. Янукович, як Ірод. Хто б там що не говорив, а все ж Майдан у своїй суті був дуже християнським явищем. І в цьому була також його європейськість. Дух Європи, створений християнською культурою. Натомість те, що зробило просвітництво, так зване, є привласненням світом гуманістичних, антропологічних аспектів наслідків християнської культури. Це, по суті, дехристиянізація християнської моралі, розмиття лику Христа у проявах людськості. Майдан цього не мав. Лик Христа там був видимий дуже чітко. Люди на Майдані не були лише гуманістами. Багато з них прийшло туди в ім'я Ісуса Христа і під натхненням Святого Духа. І це вони щоденно висловлювали усильними молитвами, участю в Євхаристії, проханням про благословення перед заступанням на варту, створенням молитовних наметів і так далі, і тому подібне. Тому богослов'я Майдану, на мою думку, не є стільки, як люди себе проявили в конкретній ситуації, яка була їх релігійна, соціальна чи яка-небудь інша поведінка. Все це уділи психології, феноменології, релігієзнавства і так далі, а радше як Бог явив себе в цих людях в Україні тут і тепер. І як Бог втрутився в нашу ситуацію, і як Він з любов'ю поставився до нашого стражденного народу, і як Він і надалі буде підтримувати нас в наших змаганнях не за свободу України, гендерну рівність і так далі, а саме за стояння на Його боці, як єдиної і остаточної дороги, правди і життя. Бо змістом Божих явлінь, а відтак і богослів'я, є надія на те, що наше стояння на боці Бога є правильним, і Він, як і колись, залишиться вірним. І я хочу завершити свою доповідь свідченням, яке я написав рівно 4 роки тому, мені нагадав Фейсбук, я навіть забув, що я щось таке читав. Воно перегукується з тим, про що говорив сьогодні отець Михайло. Тоді, після одної з молитовних варт, під ранок десь, вже в 5-й годині, я написав наступне. До мене дійшло, що молитва – це симфонія віри, надії і любові. Віри в Бога, надії на перемогу істини, любові до ближнього. Симфонія цього всього і є справжньою молитвою, відкриттям себе для дії Бога. Дійшло не в бібліотеці, не на дуже добрих і фахових університетських лекціях, не в монастирях, яких я за життя своє відвідав чимало. Дійшло на Майдані, у тиші гупання важкої музики, спрямованої на розігрів душ, у вирі конкретної взаємодопомоги, в безперервному вибуху ввічливості і вдячності. Молитва народилась тут спонтанно. Віра, надія і любов тисяч людей просто створили її, і вона стала частиною звичного життя Майдану. Частиною настільки природною, що сприймається як щось самозрозуміле. Ця симфонія ламає бар'єри закостенілих догматів, міжособних церковних розділень і являє церкву в її первинній і справжній чистоті, як невісту Христа, з яким вона возносить досконалу пісню про слави Небесному Отцю. Дякую за увагу і перепрошую, що затягнув.